З 8:30 під стінами облдержадміністрації почали збиратися люди. Першими плакати розгорнули екозахисники. Нам важно, чтобы эти депутаты поняли, что ну, типа, не нужно экологию, достаток отправлять. Вот. Есть люди, которые заинтересованы, чтобы развивать ее и поддерживать нашу силу. Они написали кучу программ, и они написаны очень давно, но они не реализовываются, ну, походу, уж нет бюджета. И наша цель, чтобы депутаты поняли, что экология – это не ну, на первом месте сейчас, это первоочередная проблема. Я учусь в экологическом университете, изучаю климатологию. И на каждой паре у меня просто шок до сих пор на шестом курсе, потому что я каждый раз узнаю что-то более страшное, новости в мире, которые озвучивают нам преподаватели, и я тоже нахожу их в интернете. Для меня это все очень неутешительно. Я молодое подрастающее поколение, я очень хочу, чтобы я выросла в чистой относительно хотя бы среде экологии. Після 9-ї до екозахисників приєдналися мисливці. Вони виступали проти законопроєктів 2232, 2448 та інших, які обмежують процедуру полювання. Про те, що забороняють нові закони, розповів організатор мітингу мисливців Микола Дрьома. Ми не настаємо на повному неприйнятті, а за виключенням лише окремих його положень. Це в тому числі натаскування і тренування мисливських собак, боротьба з хижаками. Учасники третьої акції виступили проти нового закону про працю. Протестуємо проти преступного закону про труді, в якому права чоловіка попираються. Урізають їм больничні, наприклад, зарплати не додають. Я хочу, щоб була повага до мене, як до робітника, щоб в мене був нормований робочий графік без перепрацювань. Також я хочу, щоб я мала гідну зарплатню. За підрахунками поліції, усі акції в сумі відвідали близько 200 людей. Мітинги відбулися без порушень правопорядку. На даний час зібралось трохи більше 200 осіб. Це два заходи, що стосуються захід мисливців і захід, що стосується трудового законодавства. Вони завчасно анонсовані, працівники поліції проводять відповідну роботу, забезпечують публічний порядок. Все дотримано з дотриманням вимог законодавства, порушень публічного порядку немає. Олена Халілова, новини на Суспільному, Одеса.